Доброго ранку. В ефірі «Поділля Центр». Випуск новин у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк, на автодорозі Житомир-Чернівці сталася одна дорожньо-транспортна пригода з травмованими. Ще одну аварію зафіксували правоохоронці у Хмельницькому – без травмованих. В обласному центрі виявили двох водіїв, котрі керували авто в стані алкогольного сп'яніння. На службу 102 надійшло 44 виклики. За словами Романа Мартинюка, більшість із них стосувались порушення тиші та розпиття алкоголю в недозволених місцях. Патрульні виявили більше 41 випадку порушень правил дорожнього руху за ніч. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Тетяна Плейзор, народилось 10 дітей, з них 3 хлопчики та 7 дівчат. Найбільша вага новонародженого – 4 кілограми 400 грам, найменша – 2 кілограми 550 грам. Флешмоб з нагоди Всесвітнього дня людей з синдромом Дауна відбудеться сьогодні у Хмельницькому центрі реабілітації родини «Затишок». Як повідомляє його директор Антоніна Корчинська, захід розпочнеться о 13-й. Завтра ми зробимо флешмоб, діти будуть малювати, будуть розважатися, до нас прийдуть студенти і ми будемо робити різноманітні ігри. Всі будуть триматися за руки і будуть показувати, що ми всі рівні. До флешмобу долучаться студенти Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії, підопічні та фахівці реабілітаційного центру. В заході задіють 80 учасників. За словами Антоніни Курчинської, флешмоб проводять, аби показати людям, що усі діти рівні. Щоб показати людству, що існують не тільки здорові люди, а що є ще такі діти з синдромом Дауна, даний флешмоб покаже здоровим, нормальним людям, що є такі діти, що вони є в суспільстві, що вони їдуть разом і в тролейбусах, що вони ходять і в магазини, вони гуляють з своїми батьками в парку, ходять просто по місту, що якщо люди їх зустрінуть раптом на зустріч, щоб вони не страшились, не лякалися, щоб сприйняли їх такими, якими вони є. Вони звичайні люди. На відрізку від вулиці Полипчука до вулиці Шевченка, що в обласному центрі, обмежить рух транспорту у зв'язку із знесенням аварійних дерев. Про це повідомляє головний спеціаліст відділу благоустрою міста управління житлово-комунального господарства Василь Кабальський. За його словами, роботи триватимуть сьогодні до 17-ї години включно. Звітний концерт учнів Хмельницької школи мистецтв із назвою «Дивовижний світ» відбудеться в Хмельницькому. Про це повідомила керівник ансамблю сучасного танцю Леся Крушельницька. За її словами, вихованці класу естрадного співу та ансамбль сучасного танцю виступатимуть 22 березня о 17-й у Великій залі дитячої школи мистецтв. Наш колектив буде представляти понад 10 номерів. Це будуть і першачки, і учні старших класів. Тобто буде десь 10 постановок. Менші дітки танцюють сюжетні номери, дитяча хореографія, наприклад, «Маленькі бджілки» – це учні першого класу. Другий клас буде представляти прем'єру номеру – це «Летючі миші». Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться вже о 8-й. Побачимось!